Неправильний діагноз, неефективне лікування і фатальні наслідки. Як довести провину лікаря, знають герої наступної історії. Раптовий біль у животі. Він сказав, що мене все болить, я не можу йти. Виклик швидкої допомоги. За 20 хвилин вони вже були. Діагноз. Швидка діагностувала тепловий удар. А потім ще один. Це не тепловий удар, це харчове отруєння. Чому 12-річному хлопчикові, в якого раптом заболів живіт, медики поставили неправильний діагноз? Як втрачені кілька годин обернулися втраченим життям? Дивіться. Вони приходять сюди щодня. А тут сяду, тут тихо і спокійно. І досі не можуть змиритися з думкою, що їхнього Ромчика вже немає. Для мене він там далі сидить в кабінеті на кріслі і просто десь вийшов на хвилинку. Переглядаючи домашній фотоальбом, батьки згадують кожну мить, коли їхній син був поряд. Ми його так же вбили, то була таке, таке сонечко маленьке. Щоліта Ромчик їздив у село під Львовом. Там живе його бабуся. Так було й торік. Приїхали в село, і 20 червня після обіду йому стає погано. В одну мить у дитини дуже заболів живіт, а також спина, іначе тиснуло в грудях. Він був переляканий, бо не знав, що з ним є. Перелякані родичі одразу викликали швидку допомогу. Лікарі швидкої поставили діагноз – тепловий удар. І зробили хлопцеві кілька уколів. Обезболили від тиску, від серця, препаратів накололи і все. Уколи не допомогли. Навпаки, Ромі ставало гірше, тож працівники швидкої вирішили вести хлопця до районної лікарні у Жидачів. Лікарні сказали, що не тепловий удар, це харчове отруєння. Він отравився. Однак зі слів батьків, крім кардіограми та загального аналізу крові, медики не провели більше жодних обстежень. А лікувати сина, який уже стогнав від болю в животі, призначили звичайною мінералкою. Такі записки сумасшедшого. Боржомі педіатр прописала. Валер'янка болгарська для заспокоєння, бо він якийсь нервовий. Доки хлопець лежав у лікарні, до нього час від часу підходили то інфекціоніст, то педіатр, то невропатолог, то хірург. І що цікаво, жоден з лікарів не брався робити свого висновку. Лише спостерігали та щоразу призначали нові препарати. Минуло ще 5 годин, і коли стан Ромчика значно погіршився, лише тоді медики вирішили зробити ультразвукову діагностику. Лікарка, яка зробила УЗД, от вона написала надмірно виражений метеориз кишківника. Три знаки оклику – загроза. Але лікарі й далі нічого не робили, а лише продовжували спостерігати. І кота була аж до третьої ночі, аж в третій ночі вони вже тоді спохватилися. У районній лікарні Ромчика протримали понад 12 годин і лише під ранок наступного дня перевезли до Львова. Медики львівського охматиту були шоковані. Дитина була майже непритомна і, що найстрашніше, лікували його неправильно. Бо в Ромчика був не тепловий удар, який йому діагностували лікарі швидкої, і не отруєння, як сказали в районній лікарні, а заворот кишківника. І коли ми спиталися, що там, вони сказали, що чорний кишечник. Лікарі не давали жодних прогнозів, адже було втрачено найважливіше – час. Час, коли дитині не могли поставити правильний діагноз. Ну, ми почали говорити: «Ромчику, ти мене чуєш, то мама, злови мене за руку, і він мене стиснув». Але дива не сталося. На жаль, не сказали. Ми 40 хвилин проводили реанімаційні дії, але не змогли врятувати. Юля дізналася, що Ромчик помер. Каже, хто мене тепер захищати буде? Володимир переконаний, його син був би живий. Якби лікарі не зволікали, одразу зробили всі обстеження, встановили точний діагноз і вчасно надали медичну допомогу. Там не було причин для смерті. Просто безвідповідальне відношення. За будь-яку ціну чоловік вирішив довести провину медиків. Почав вивчати всі документи. Перше, при таких гострих болях у животі треба по протоколу робити рентген. Рентген в них є. Є рентгенологи, є лапароскопічна стійка у лікарні, яку купили декілька років тому за 20 тисяч євро. Клініко-експертна комісія МОЗу зробила висновок. 12-річний Роман помер через неправильний діагноз медиків.
Але хто конкретно винен у його смерті? Той, хто не провів потрібних аналізів? Хто давав ліки, які нашкодили Романові? Лікарі з районної лікарні лише розводили руками та перекидали провину один на одного. Я знеболюючі препарати не призначала, тільки призначала нож, бо я є черговий лікар, а дитину повинна була спостерігати педіатр. А з кого тут було призначено аналізи? То не я призначала. Порушили кримінальну справу. До трагедії, яка сталася з хлопчиком, вважають причетними щонайменше 4 лікарів. Це інфекціоніст, педіатр та 2 хірургів Жидачівської районної лікарні. Головна тема вирушає на пошук тих горе-медиків, які не змогли поставити правильний діагноз дитині і таким чином втратили найважливіше – час. Ви не прикручуєте дані. Дуже некоректно. До речі, у нас не загинув хлопчик. Знайомтеся, це завідувач Жидачівської центральної районної лікарні Богдан Бойчук. Судячи з логіки керівника медзакладу, дитина померла не в його Жидачівській лікарні, а вже у Львові. Тому які можуть бути до нього запитання? Дитина у нас пробула 10 годин 25 хвилин. Лікар поставив діагноз тоді, коли він побачив симптоматику, яка характерна. Тобто весь цей проміжок часу лікарі нічого не робили, тому що вони не знали, який діагноз. Правильно я розумію? Ну, для того в медицині так є. Для того, щоб поставити діагноз, треба час. А в якому столітті ми живемо? 21-му. І що, в 21-му столітті заворот кишок не може? Це не заворот кишок, я категорично не згідний з тим діагнозом. Згоден чи ні, але документи говорять самі за себе. Батько Романа показує висновки розтину тіла. От, історія в Львові, де написано. Ліквідовано заворот. Та попри висновки експертизи, головний лікар продовжує стояти на своєму. Однак зізнався, після трагічного випадку з Романом провів службове розслідування. І таки звільнив 2 лікарів – педіатра та інфекціоніста. А от за що саме – не каже. За що ви тоді їх звільнили, якщо не було халатності? Це право адміністрації. Більше коментувати, шановний колего, нічого не буде. 2 звільнили, а ще 2 медиків, які обстежували Романа – і не поставили правильний діагноз, досі працюють у цій самій лікарні. Тому я вас запитую, чому ці хірурги далі продовжують працювати? Тому що треба працювати комусь. Ось вони, ці 2 хірургів, до яких у районній лікарні потрапив хворий Ромчик. Завороту кишок на момент огляду діагноз такий не ставився, і ніхто того не бачив. А що ви для того робили, аби зрозуміти, який насправді діагноз? Які ваші дії були? Ця історія зараз знаходиться на досудовому розслідуванні, тому ніяких коментарів. Майже рік триває слідство в цій справі. Однак жодному з лікарів правоохоронці й досі не висунули підозри. Бо, кажуть, не мають достатніх підстав. Наразі готуються документи щодо призначення комісійної судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Справу затягують. Переконаний батько, на результати минулої комісії він чекав понад 3 місяці. І тут знову недбалість. Комісія відбулася в грудні, а висновок комісії мені дають аж через 3 місяці. А потім ще місяць людина забула папку відправити, і воно ще лежить. От так воно відбувається. Хіба встановлення невірного діагнозу не є некомпетентністю лікаря? Не завжди. Не завжди. Ну, заворот кишківника – це не якась рідка хвороба. Звісно, це не якась рідка хвороба, але для того, щоб переконатися, що діагноз був не невірний. Тепловий удар, угу. Потім отруєння, а потім тільки вже, коли почався некроз, вибачте, і зробили ОЗД, тоді тільки визначили, що це заворот кишківника. Ну, дійсно, це жахлива річ, і треба дізнатися, хто і на якому етапі мав відповідний діагноз встановлювати. Апарат УЗД, він є в кожній лікарні? Має бути. Має бути в кожній лікарні. Чому не зробити одразу це дослідження, коли дитина скаржиться на болі в животі? Міжнародні протоколи кажуть, що при гострому болі в черевній порожнині перше – це УЗД і що – консиліум лікарів. Я не була в тій лікарні, на жаль. Я би поїхала туди і подивилась, там дійсно є апарат. Якщо є апарат і вони не підняли, вибачте, 5-ту свою точку, щоб піти і ним скористатися просто, щоб відкинути цей діагноз. І вибачте, такий момент, коли лікар каже, ну маєш хтось, головний лікар, каже, маєш хтось працювати в нас? Чому от немає, туди комісія не поїхала, не сказала, дорогий, головний лікар, якщо у вас такі лікарі, ви некомпетентний, ви ж їх призначали. Чертям закриваємо лікарню, поки ви не наберете новий нормальний туди склад. Рівно 20 років тому
Коли я закінчила школу і зустрілась зі своїм однокласником, ми вступали до вишів. І я в нього запитую, а чому ти обрав медичний університет? Адже для цього має бути якесь покликання. На що він мені відповідає? А мене вже чекає тепленьке місце в одній із лікарень. Єдина моя думка, да не дай Боже, що я до тебе на прийом потраплю.